Вітаю на каналі ТВ5. Тема дня. 14 березня в Україні відзначається День добровольця. Про це говоримо сьогодні з нашим гостем, воїном-добровольцем Тимуром Книшем. Пане Тимуре, вітаємо вас. Отже, розкажіть, чому саме 14 березня? Що це за дата? Чому було її обрано? Ну, тому що саме це вже пішов початок вже агресії проти України. І саме в ці дні вже почали формуватися перші добровольчі батальйони в українському війську. Це у 2014 році, так, як я розумію, 2014 року, так? А яка головна мета вшанування цього дня? І взагалі, це для вас свято чи щось інше? Ну, ви знаєте, це, будемо казати, не настільки свято як такове, це одна з таких дат, які ми намагаємося зараз внести в наше суспільство. Тобто вшанувати тих людей, які жертвують собою, тобто не маючи ніяких матеріальних, не вимагаючи ніяких матеріальних благ. От саме за становлення нашої держави, тобто за її майбутнє. От саме тому, що символічно, тому що ми зараз дуже багато залишилась спадщина від Радянського Союзу, нашого минулого радянського. І от зараз намагаємося втілювати нових героїв, нову ідеологію, нові свята. Це вже наша нова історія. Так, так, це наша історія, яку ми з вами всі безпосередньо вже робили. Тобто, ну, існує думка, що саме завдяки добровольцям існує зараз країна. Що якби їх тоді, у 14-му році, не було, то, ну, ніхто не знає, що зараз було з країною. Як ви вважаєте? Доречна ця думка чи ні? Ви знаєте, вона має раціональне зерно. Через що саме? Тому що, в принципі, ми як держава були не готові до зовнішньої агресії. Ми намагалися, тобто весь цей стереотип нашого виховання, нашої військової науки, взагалі нашої зовнішньої політики, був не спрямований на те, що може бути агресія, так, я ж сказала, але навіть якщо взяти військову доктрину, у нас досі на той час знаходилися, всі війська знаходилися, вони збиралися захищати нас від Польщі або Чехії, там, Румунії. Тобто це була... Від НАТО. Стара доктрина була. І от саме в цей час, коли добровольці допомогли в чому? Зробити саме психологічне таке зрушення у людей, які повинні це були робити. От саме вийшли і показали, що треба міняти вектор. От. Дали час оговтатись психологічно, переформатувати військові напрямки, тобто, ну, реструктуризувати, як би сказати, нашу ідеологію і армійську тематику самого цього. Взагалі, чи багато добровольців із Запоріжжя було ось на той час, є зараз? Так. Так. Запоріжжя, от, до речі, теж такий парадокс, тобто всі здавалося, що, ну, як би сказати... Ну, усі вважали, що ми таке, так, радянське місто, так, у російському векторі. Дуже багато людей саме з наших країв пішли першими, пішли захищати цю державу. Тому що ми безпосередньо розуміли, що від нас війна ця вже, вона дуже близько, і треба, немає часу, ми не маємо часу чекати, що треба виходити і саме безпосередньо захищати свою землю, якщо хочемо тут щось робити своє, бути тут господарями. І от прийшлося так, і от це вийшло так, що схід, саме південь України, саме найбільше було, ну, така хвиля людей, яка перша стала. Ще одне таке гостре питання. Для вас є різниця, ось цей доброволець, який захищає Україну, якщо він розмовляє українською чи російською мовою? Це важливо для вас чи ні? Оце мовне питання. Ви знаєте, завжди гостре. Там воно, це питання, ми дуже багато там його навіть от на фронті, ми його обговорювали з людьми. Воно виявилось, в принципі, не настільки. Там було важливо, тобто команди в бою віддаєш так, щоб було доступно до людей, вони дійшли. Це ми давно вже це зрозуміли. От. Людина, яка вийшла захищати, помирати за цю державу, вона
в принципі, вона дуже лояльно відносилась до державної, отих от державних проявів саме України. Один з них – мова. Тобто ці люди, вони, ну, вони поважають, вони ставлять на главенство, але так вийшло, що ми не змогли зробити з них от саме, ну, лінгвіністичних українців. От. Але там виявилося в більшості головне саме прояви, ну, от, державничества, своє самопозиціювання, навіть не на мовному, а на рівні «я». Тобто людина вийшла і сказала «я українець». Це було головне. А все інше… І неважливо, якої мови. Тоді вийшло так. Але ми мріємо, щоб це була нормальна, справжня Україна з пріоритетами саме нашої українських от, культури і так далі, тобто державності. Ну, іншої мови державної ні в якої країні немає. І ми повинні саме на цьому рівні її підтримувати. Є держава, є атрибутика, є символіка, і саме це є, повинно бути. Ми дуже багато на цю тему з хлопцями розмовляли. Давайте повернемось до Дня добровольця. Які заходи плануються? Коли, де і що це буде? День добровольця, ну, плануємо декілька заходів. Саме така офіційна дата, це в нас 14-те, випадає на середу, робочий день. Ми хочемо провести такий, як би сказати, офіційний захід, покласти квіти, пом'янути наших хлопців. От, якщо вийде помолитися за державу Україну, 12-го годину це. От, біля держадміністрації нашої, Майдан Героїв, там пам'ятник, тобто квіти таке. От. А таку вже більш неофіційну і для ширшого кола людей ми хочемо провести в суботу, 17-го числа. Це день буде ну, вже вихідний. От, на 10-ту годину ми збираємося на площі Маяковського, там буде кава-фест, наші побратими, які займаються бізнесом, тобто привезуть свій бізнес кофейний туди, будемо пити каву, потім поспілкуємось, пройдемося до будинку молоді. До речі, чи будуть перекривати дороги? Просто... Ні. Ми не будемо перекривати, це буде по пішохідним всім зонам йти. От, ясно, що супровід, думаємо, буде. Ну, саме, щоб безпека транспорту і так далі. От. І там от вже буде відбуватися святковий концерт, на який ми запросили наші запорізькі колективи. От, вийдуть артисти наші запорозькі, тобто буде привітання, невеличкий концерт. Якщо вийде, то спробуємо ще нагородимо наших активістів, людей, які тобто, віддають зараз ветеранській громаді свій час, сили. Думаємо, так, тепло буде і дружня обстановка. Як ви гадаєте, чи багато буде людей? Ну, ну очікуєте як? Людей ми багато не очікуємо. Через що саме? Тому що багато людей займається зараз, багато людей залишилось, воюють з тих же самих добровольців. Багато людей своїми справами займається. От. Ну, але думаємо, що все ж таки якась частина наших побратимів хоче поспілкуватися, вийти і побути серед своїх побратимів. Тимура, у вас є чудова нагода запросити усіх запоріжців на усі заходи, які відбудуться і 14-го, і 17-го березня. Я дуже вдячний вам, нашому телебаченню, за цю можливість. Дорогі друзі, запорожці, побратими, запрошуємо вас відмітити це свято, День добровольця в місті Запоріжжя. 14 числа на 12 годину ми вас запрошуємо до приміщення ОДА, де нам вже знаходиться пам'ятник загиблим героям революції, покласти квіти, відслужити молебен за наше українське військо, за нашу державу. От, 17 числа, це субота, ми вас запрошуємо всіх на Майдан Маяковського на 10 годину. Буде весело, буде цікаво, буде тепло. Буде кава. Після цього ми з вами пройдемось, послухаємо концерт, поздоровимо наших ветеранів, наших активістів, нагородження буде. Будь ласка, приходьте, це наше свято, ми повинні його з вами започаткувати в нашому місті. Дякуємо. Отже, це був доброволець АТО Тимур Книж. Запоріжці, приходьте та вшануйте пам'ять добровольців.